І зараз долучаємо до нашої розмови Миколу Волківського, президента першого міжнародного фонду розвитку України. Микола зараз перебуває у Вільнюсі. Пане Миколо, вітаю вас. Так, розказуйте нам бистро ж оперативну ситуацію, які заяви пролунали, бо ми розуміємо, що оце от засідання на рівні голів урядів і країн, воно перейшло в закритий режим. Дійсно, журналістам дали буквально декілька хвилин мати можливість почути перші вступні кроки і президента Генерального секретаріату Єнса Столтенберга. І взагалі хочу сказати, що риторика лідерів дуже змінювалася. У мене була нагода поспілкуватися в закритому режимі, бути на зустрічі між президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом і Гітаном Нацією Седою в президентському палаті. І можна сказати, його посмішка і такі доволі гарні перспективи для нашої держави, про що він говорив під час своєї розмови з Гітаном Нацією Седою, може нам говорити про якісь перспективи для подальшого прогресивного членства. Тому я думаю, що це найкраща така новина на сьогоднішній день. Що стосується Німеччини, то ми знаємо, що також вчора риторика була навіть, можна сказати, така чи там нейтральна, чи вони утримувалися в певних заявах, то зараз також ця риторика змінюється. Також з власного спілкування із президентами і очільниками урядів таких країн, як Албанія, Північна Македонія, ми можемо говорити, що вони також підтримують майбутнє членство України в НАТО. Тому йде все за планом, і ще менше і менше є можливості сумніватися, що саме буде історичним. А Микола, ви ж, мабуть, бачили цю публікацію від Шпігеля про те, що вони отримали чернетку підсумкової декларації НАТО, і що в тій чернеці йдеться нібито про те, що Україна може бути запрошена до Північно-Атлантичного альянсу, тільки якщо усі члени погодяться з тим, що умови для цього виконані. Зокрема, Україна все ще має провести реформи в царинах демократії, взаємодії з НАТО. Ну і міністри закордонних справ країн-членів НАТО повинні регулярно аналізувати цей прогрес. І очевидно, ми так припускаємо, що оця от заява президента Володимира Зеленського, яку він опублікував у себе в Телеграмі, де він обурився оцими певними умовами, могла би бути пов'язана з цією чернеткою цього комуніке, цієї декларації. Чи це обговорювали у кулуарах саміту? Ну, фактично, тут висувають умови для умов подальшого наближення України до Альянсу. Ну, найголовніше нам дотримуватися тих умов і статутних документів, які існують в Альянсі. Я маю на увазі стаття 5 Вашингтонського договору 1999 року, тобто тих нормативних актів, яких взагалі регулюється процедура вступу до Альянсу. Те, що зараз там ведуться, там чи є якісь там лікнуті файли, які дійсно там, бо вони були напередодні написані. Ми розуміємо, що спілкувалися спочатку на рівні там посольств. Зараз тут у Вільнюсі, зараз це вже перейшло на найвищий рівень, і ми розуміємо, що вже десь близько годину триває за зачиненими дверима вже саме засідання Альянсу. Воно буде тривати, я думаю, що близько 2 годин. Потім очільники держав будуть пересуватися до президентського палацу, де Гітана Снауседа буде запрошувати всіх на так званий social dinner. Ну і завтра ми розуміємо, що найважливіший день для нашої держави, це зокрема і те, що з'явиться і наш президент, і те, що почне працювати група Україна НАТО. І тобто завтра буде день більш присвячений Україні. Ми розуміємо, що на цьому саміті не лише Україна розглядається, і не лише питання стосовно України. Дуже велику увагу приділяють індо-тихоокеанському регіону, і саме тому тут є і президент Південної Кореї, і прем'єр-міністр Японії, і прем'єр-міністр Нової Зеландії, Австралії. Тобто, можливо, навіть будуть роздивлятися, щоб змінити підхід до колективної безпеки і дозволити майбутнім цим державам також стати членами НАТО. Тому побачимо, що буде далі. Дійсно, реальних конкретних документів ми не можемо ще отримати, тому що вони не опубліковані. Але ми розуміємо, що найголовнішою метою і те, що про що наголошують лідери, це продовження так званої Мюнхенської декларації із колективної безпеки, де прописана була колективна безпека на майбутні роки. Це те, що єдиний агресор і ворог для всього Альянсу – це є Російська Федерація. І надалі ця політика, вона зберігається. І друга тема, яка, як ми вже знаємо, дуже багато обговорювали, про реальний конкретний вступ України до НАТО.
А скажіть, будь ласка, Миколо, чи є, може, у вас трошки більше деталей стосовно індивідуальних гарантій безпеки від країн Великої Сімки? Про це теж має йтися на полях саміту, і ми так розуміємо, що там теж ще не фіналізована ця історія. Чи це ота от знаменита ізраїльсько-американська модель, про яку всі говорять? Доволі так, багато експертів ідуть до думки, що це може бути саме ця модель безпекова. Але ми знаємо, що на завтра запланована зустріч Володимира Зеленського з прем'єр-міністром Японії. Ще раз нагадаю, що Японія цьогоріч є країною президентуючою, яка є президентом-очільником Великої Сімки, і її кінець її каденції закінчиться лише в кінці цього року. Тому я думаю, що перспектива саме на рівні Великої Сімки – і навіть розмови про це завтра будуть під час спільної прес-конференції, під час зустрічі за зачиненими дверима між Володимиром Зеленським та прем'єр-міністром Японії. Тому я думаю, що це також буде доволі багато обговорюватися саме завтра. Ми знаємо, що заплановані зустрічі не лише там з європейськими країнами, а й зустрічі з, якщо я не помиляюся, з прем'єр-міністром Австралії, з прем'єр-міністром Нової Зеландії. Тому дуже великі є перспективи подальшому. Ну і ми знаємо, що вже не так і багато часу залишилось до 7 вересня, коли почнеться саміт Великої Двадцятки в Індії. І ми знаємо, що на Джендра Моді на подив Російської Федерації доволі таку зайняв позицію підтримки нашої держави. І ми пам'ятаємо його останню зустріч, яка відбувалася в Хіросімі декілька місяців тому на саміті Великої Сімки, де він зустрівся на Джендра Моді з Володимиром Зеленським, проговорив про перспективи. Ми розуміємо, що Україна також запрошена, як запрошена країна на цей саміт. Ну і зрозуміло, що будемо очікувати на те, як країни будуть реагувати на так звану присутність президента Росії у Індії чи його відсутність. Тому я думаю, що надалі наше зовнішньополітичне відомство працює. Доволі перспективні є прогнози. І за посмішками, як я сьогодні побачив посмішкою Байдена, є доволі гарні, наприклад, там перспективи для нашого подальшого членства у Альянсі. Ми дуже сподіваємось, що за посмішкою Байдена пораховуються страждання Путіна. Що ще хотіла запитати? На полях саміту польський президент Анджей Дуда зробив заяву в інтерв'ю виданням Bild, Welt і Politico про те, що Варшава може розмістити своїх військових в Україні, якщо буде ухвалено рішення про переговори і проведення миротворчої операції. А в кулуарах говорять про миротворчу операцію в Україні? Доволі для мене це нове таке якась інформація. Я думаю, що про миротворчу операцію не дуже багато зараз говорять, але можливо в кулуарах ця тема і розглядається. Хоча ми знаємо, що відкрито засобом масової інформації, можливо, тільки в особі президента Республіки Польща це було і проголошено. Ми знаємо, що дуже гарний крок буде зроблений Сполученими Штатами, що вже завтра, після свого закінчення, після свого історичного виступу Байдена на території Вільнюсського університету, він прямує у Фінляндію, щоб показати, що Фінляндія новий член НАТО і Сполучені Штати разом з ними. Ми розуміємо, що, якщо я не помиляюсь, близько 1000 кілометрів спільного кордону між Російською Федерацією та Фінляндією. І побоювання колись такі там Російської Федерації стосовно, що Україна буде членом Альянсу, що маючи спільну територію, вони вже мають ці проблеми, тому що, я ж кажу, що набагато більше території зараз вже Російська Федерація має з країною НАТО. І доволі ми бачимо, що Російська Федерація негативно реагує на те, що робить Ердоган. Вони не контролюють, тому що якщо раніше можна було сказати, що Російська Федерація, зокрема пропагандисти, говорили про те, що Ердоган в жодній мірі ніколи не буде за те, щоб Фінляндія і Швеція вступили в Альянс, минулого року він зробив цей крок в Мадриді. Цього року Ердоган зробив цей крок вже у Вільнюсі. Тому ми розуміємо, що я думаю, що цим не обмежиться. І все ж таки ми побачимо Україну, як зараз найбільш популярний тут хештег, зараз NATO Ukraine 33, НАТО Україна 33. Тому сподіваємося, що цей хештег стане реалістичним. Я думаю, що дуже багато людей на це сподіваються. А яка взагалі атмосфера серед простих литовців? Ми бачили ці світлини з автобусами чи на зупинках, де написано, що поки ви чекаєте на автобус, Україна чекає на F-16, чи там поки ви їдете в цьому автобусі, Україна чекає доєднатися до НАТО. Яка взагалі серед простих литовців атмосфера зараз у Вільнюсі? Стосовно взагалі атмосфери самого міста, це можна відчути було лише, коли перетинаєш кордон.
і виходиш з Вільнюського аеропорту. За останніми даними статистичними, якщо не помиляюсь, близько 33 тисяч українських прапорів зараз вивішено на території міста Вільнюс. Це буквально на кожному кроці. І ми розуміємо, що взагалі скрізь атрибутика НАТО, Україна, перспективи членства, проходять певні перформанси, виступи, концерти, які спонукають лідерів все більше і більше брати участь в прийнятті конкретних рішень і підтримку нашої держави. Тому я навіть не можу порівняти з минулорічним самітом Мадриді, в якому я теж був присутній. Не відчувалася така атмосфера. На мою думку, для Іспанії саміт НАТО минулого року не був таким унікальним явищем, яким він є для Литви. Доволі безпрецедентні міри безпеки. Постійно перевіряють документи, і це позитивно. І секретні служби працюють, тобто місто на найвищому рівні безпеки. Зробили безкоштовний проїзд в громадському транспорті не лише експертам, делегатам чи журналістам, а для всього взагалі населення міста. Тому я можу сказати, що місто дихає Україною, і ви відчуваєте український цей дух на кожному кроці. І про що й говорить, що на кожній будівлі як мінімум один український прапор, він є. Ну, а власне, серед самих делегацій, чи відчувають вони, що справді на кордоні з НАТО фактично йде зараз війна і треба ухвалювати ось такі конкретні рішення, тому що фактично зараз вирішується майбутня історія самого Альянсу, самого його існування і протистояння проти тих загроз, які зараз є? Я думаю, що не тільки там це відчувається, але вони про це говорять. Навіть в особистому спілкуванні вчора із представниками навіть Литви парламентської асамблеї Ради Європи, вони говорили про те, що дата вступу України до Альянсу буде датою закінчення війни з Російською Федерацією. Тому що вже тоді перейде кордон, і Російська Федерація почне війну не лише з Україною, а почне війну з усім Альянсом. Про це, що там і побоїться зараз Російська Федерація. Тому я думаю, що дійсно ця атмосфера серед всіх делегатів вона відчутна. Я скажу навіть більше, що дуже варто звертати увагу на, ну, наприклад, на погляди тих країн, тієї ж там Словенії, Північної Македонії, Албанії, Чорногорії. Вони лише нові члени там нещодавно війшли до Альянсу, але вже вони зараз відчувається, наскільки сильна підтримка серед лідерів цих держав, навкрема навіть на Балканах, на підтримку України. Це говорить про те, що не лише наші постійні партнери, такі як чи там Європейського Союзу, як Сполучені Штати, Канада, Великобританія, інші країни також це підтримують. Тому я думаю, що риторика вже Німеччини зараз змінилася, а завтра ми побачимо конкретні результати. Дякую вам дуже, пане Миколо. Справді чекаємо і на підсумкову прес-конференцію Єнса Столтенберга за підсумками першого дня, і на ті події, які будуть у Вільнюсі на саміті НАТО у другий його день завтра, 12 липня. Дякуємо вам за інформацію, за погляд, так би мовити, зсередини із кулуарів саміту. Микола Волківський був з нами, президент першого міжнародного фонду розвитку України, розповідав нам про, так би мовити, інсайди і те, що говориться у кулуарах зараз у Вільнюсі. Нагадую, що триває засідання на саміті НАТО на рівні голів урядів і держав.